Підготувати населення до надзвичайних ситуацій. На станції метро «Золоті ворота» в Києві ДСНС та служба Червоного Хреста провели безпекові тренінги для всіх охочих. Інструктори вчили людей надавати домедичну допомогу, психологічну, зокрема, як вивести себе та близьких зі ступору чи протидіяти депресії. А також розповіли, як діяти в разі повітряної тривоги та обстрілів. Постраждало 149 тисяч різноманітних споруд, і з них 129 тисяч – це житлові будинки, на яких, на превеликий жаль, загинуло 5 тисяч наших громадян та отримали травми 7 тисяч. Ці цифри могли б бути значно меншими, якби наші громадяни дотримувались елементарних рекомендацій щодо поводження під час повітряної тривоги. Наразі в Україні є 21 тисяча захисних споруд, які можуть прихистити лише 10% населення. Більшість – це працівники стратегічно важливих підприємств. Усім іншим треба ховатись в найпростіших укриттях. Якщо захисні споруди забезпечують захист від засобів ураження, то найпростіше укриття знижують вплив цих засобів ураження. Тому, якщо ми укриваємось в захисних спорудах, ми в безпеці. Якщо в найпростіших укриттях, в підвалах, в цокольних приміщеннях, то ми, на жаль, у відносній безпеці перебуваємо. Ще одна пізнавальна локація – піротехніка та вибухонебезпечні предмети, де сапери та фахівці ДСНС пояснили, як поводити зі снарядами, що не розірвались, а також що робити при виявленні розтяжок, саморобних бомб та інших вибухонебезпечних предметів. При умові масштабних обстрілів, масштабних замінувань, зараз майже половина території України, на жаль, складає небезпеку через наявність вибухонебезпечних предметів. Це майже 300 тисяч квадратних кілометрів. Тому окрема увага має бути спрямована на роз'яснення саме дітям та підліткам правилам поводження з вибухонебезпечними предметами.